Доброго ранку, 7.30. Служба новин Суспільного мовника «Поділля Центр» готова розпочати інформаційний день. Сьогодні четвер, 21 лютого. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі, повідомляє старший інспектор прес-служби управління патрульної поліції Хмельницької області Роман Мартинюк, на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці, М-12 Стрий-Знам'янка та в обласному центрі поліцейські не виявили нетверезих за кермом, минулося без дорожньо-транспортних пригод. За ніч в обласному центрі службу 102 викликали 56 разів. Порушень правил дорожнього руху за ніч зафіксували 25 випадків. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Юлія Кирилюк, народилося 8 дітей, 6 хлопчиків та 2 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 600 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. Сьогодні інспектори головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, працівники соціального захисту та поліцейські відвідують село Гвардійське Хмельницького району з метою профілактики пожеж. Начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Хмельницької області Віталій Гричанюк повідомив, інспектори заходитимуть до жителів села та пояснюватимуть, як уникнути загорянь, як правильно користуватися пічним опаленням та електричними приладами для обігріву помешкань і не порушувати правила пожежної безпеки. Жителям Гвардійського роздаватимуть буклети та газети з роз'ясненням важливості дотримання правил пожежної безпеки при пічному опаленні і користуванні електрообігрівальними приладами. За словами Віталія Гричанюка, від початку року в області сталося 118 пожеж, в яких загинули 12 людей. За його словами, 40 пожеж сталося через необережне поводження з вогнем, 34 – через порушення правил облаштування та експлуатації печей, 26 – з причини неправильного монтажу та використання електроприладів. У Хмельницькому районі, каже начальник відділу агітаційно-пропагандистської роботи Центру забезпечення діяльності головного управління ДСНС області, від початку року провели профілактичну роз'яснювальну роботу у 6 селищних радах та об'єднаних тергромадах Хмельницького району. До кінця року планують навідатися в кожну сільську і селищну раду та ОТГ Хмельницького району. У місяць такі рейди рятувальники проводять у населених пунктах 2 сільських або селищних рад або об'єднаних територіальних громад. 3 мікрорайони Хмельницького залишаться сьогодні без води. Призупинять водопостачання у Дубово та тиск понизять у центральному та східному мікрорайонах міста. Про це повідомила прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Анна Помаранська. За її словами, води не буде через ліквідацію аварії на магістральному водогоні на вулиці Козацькій. Води не буде з 10 ранку до 8 вечора. Банери «Критичний дизайн» з такою назвою відбудеться виставковий дослідницький арт-проект у Хмельницькому обласному художньому музеї. Сьогодні в 17-й годині херсонський художник Семен Храмцов представить роботи, які концентрують увагу на проблемах графічного середовища повсякденності України. Про це повідомила завідувачка науково-експозиційного відділу Хмельницького обласного художнього музею Марія Фролова. Відбудеться відкриття дослідницького арт-проекту «Банери «Критичний дизайн» херсонського художника, дизайнера Семена Храмцова, що працює у різних практиках та видах сучасного мистецтва. Даний проект передбачає аналіз рефлексій дизайнерів на сучасний дизайн і зовнішню рекламу загалом. До експозиції увійде серія банерів, у яких сконцентровані усі штампи і стереотипи, які розкривають проблеми естетичного і етичного характеру. Наш випуск на цьому завершено. Наступний вийде в ефір за півгодини, тоді й зустрінемося. А зараз я передаю слово колегам із ранкової програми.